Дипломатичні стосунки. Це унікальний випадок в історії, такого ніколи не було. Коли загарбали частину нашої території, і ми продовжуємо цією країною підтримувати дипломатичні стосунки. В міжнародній практиці, відповідно до Віденської конвенції, якщо розірвані дипломатичні стосунки, третя країна може виконувати функцію посередника. Чи Швейцарія, чи Білорусь, де в нас проходять там домовленості, чи будь-яка інша європейська країна. Але ключове – це реінтеграція Донбасу, це відновлення миру в Україні, це повернення територій. Для цього треба перше і ключове – перекрити кордон. Не політичний процес, як нам пропонують, що спочатку вибори, а потім звільнення території. Ні, неможливо проводити вибори під дулами російських автоматів і градів. Тому спочатку перекриття кордону, припинення постачання зброї, озброєння і всього іншого, що йде з Росії, тільки після цього політичний процес. Чи готові ми до політичного процесу? Готові. Країну треба об'єднувати, людей треба не розколювати, а збирати докупи, тому що ми всі українці, незалежно від того, де живемо, чи на моїй рідній Чернігівщині, чи на моїй рідній Луганщині, де я виріс, чи у Львові, чи в Донецьку. Україна повинна бути єдина. Єдина можливість об'єднати країну – це домовлятися між собою. Не воювати між собою, а домовлятися між собою. А не брати зброю в руки. Тому що коли українці йдуть брат на брата і беруть в руки зброю, від цього радіють тільки наші вороги. Те, що до 15-сторінкового документу додалося 700 сторінок поправок. Чи не є це спробою заблокувати, затягнути процес реінтеграції? Не думаю. Ми теж подали багато поправок. Надзвичайно болюче питання. Надзвичайно важливе питання. У першій редакції, яка була подана президентом, немає згадки про Крим. Ми додали, щоб обов'язково цей закон стосувався Криму. Далі даються повноваження президенту на використання самостійно військ і віддання наказу. Наприклад, відповідно до Конституції, це прерогатива Верховної Ради, яка приймає це рішення за поданням президента. Цим законом фактично змінюється конституційна процедура прийняття рішення про застосування військ. Ми проти цього, тому що Конституція передбачає, що війська можуть застосовуватися виключно за рішенням парламенту на підставі подання президента. А вони хочуть змінити цю процедуру, щоб президент робив це одноосібно. Але ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І крім того, надзвичайно важливе питання у відновленні миру на Донбасі, відновленні територіальної цілісності – це політичні процес, про який я вже говорив. Але не можна ставити воза попереду кобили. Спочатку припинення обстрілів, припинення вбивати. За минулу добу двоє наших військових загинуло, троє поранених. Про які вибори ми можемо говорити, коли гинуть наші військові? Припиніть стріляти, припиніть вбивати наших людей, потім будемо говорити про все інше.